прогноз погоди на понеділок, 21 серпня. Схід сонця 5 година 56 хвилин, захід 19 година 53 хвилини. Місяць у Діві, перша місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 8,6. В Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 38,5 у 2000 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна погода, без опадів. Вітер східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 26%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 23 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 33 градуси.